За безпеку необхідно платити, за її відсутність – розплачуватися. Десятки тисяч наших бійців проливають кров на передовій. Увесь світ у захваті від їхньої мужності. Але навіть наймогутніша армія втратить боєздатність, якщо завмре життя в тилу. Поняття «міцний тил» – це не лише безперебійне постачання провіанту і боєприпасів, а й високий бойовий дух у війську. Без нього навіть найсучасніша зброя безсила. Солдат має бути певним, що його рідні та близькі у безпеці. Ізраїль – країна, яка веде не лише війну проти практики терору щодо мирного населення. Основна загроза для Ізраїлю – удар по тилу. Адже, на жаль, наші вороги відкрито заявляють, що їхньою ціллю є знищення саме мирного населення Ізраїлю. Саме його вони обстрілюють, коли ми бачимо обстріли з Гази або те, що було раніше з Лівану. 99% обстрілів було по цивільному населенню, а не по військових об'єктах. До такої ж тактики нині вдається і Росія в Україні. І скільки це триватиме, не може передбачити ніхто. В Ізраїлю є досвід створення захисту від таких нападів. Починаючи з завершення війни за незалежність, цілі райони Ізраїлю були під обстрілами. Переважно це була сирійська артилерія, яка обстрілювала всю північ Ізраїлю. Всі будівлі Ізраїлю зводили з бомбосховищами. Або це було загальне укриття в підвальному приміщенні, або це було громадське бомбосховище. Є приватні укриття в будинках, у нових будинках, зведених після 91-го року. Є укриття в офісних будівлях, тобто в офісах, школах, театрах. Неважливо, теж побудованих після 91-го року. Радянський Союз теж готувався до тривалої війни. Збудували систему бомбосховищ, проте більшість із них перестала існувати, а ті, що залишились, застарілі. Ізраїль постав перед подібною проблемою, коли в руках терористів опинилося ракетне озброєння. Цахал відповів створенням спеціальних підрозділів армійського тилу. На сьогодні це величезна частина армії, яка спрямовано працює саме над захистом цивільного населення. І вона контролює все, що стосується цивільного захисту. Системи сповіщення, будівництво укриттів, їхню якість і вмістимість. Є спеціальні підрозділи служби тилу, які перебувають у безпосередньому контакті з муніципалітетами та місцевою владою для координації дій, для перевірок і контролю якості всіх цих рівнів систем захисту. Захисту цивільного населення. Ці підрозділи геть не схожі на звичні нам служби контролю. З Цахалом домовитися неможливо. Обов'язкова процедура, яка зобов'язує мене як архітектора, як проєктувальника, передбачити за тими нормами, що мені приписано, чи буде це укриття в квартирі, тобто так звана кімната безпеки, повністю бетонний блок, бетонні стіни, бетонні підлога та перекриття, розраховані, як правило, на вибухову хвилю певної потужності. Є такі варіанти, коли не будують кімнату безпеки у кожній квартирі, а одне загальне укриття на поверсі. Якщо це громадська будівля, припустімо ресторан на 100 осіб, то там має бути укриття на 100 осіб. І, відповідно, офісна будівля. Залежно від місткості, проєктується укриття. Також, відповідно, школи, дитсадки. В будь-якому дитячому садку є укриття, в будь-якій школі є укриття і так далі. Такі укриття обов'язково мають бути доступними, а шлях до них безпечним. Але атака може застати людину далеко від будівлі з бомбосховищем. Коли почалася ескалація обстрілів з Гази після так званого розмежування в 2005 році, тоді було потрібно якесь швидке рішення. Тоді залучили приватні будівельні компанії, які займаються збірним будівництвом. Їм видали рознарядки, як це зробити, і вони почали готувати ці переносні укриття, які виготовляють на заводі, перевозять вантажівкою та встановлюють за допомогою будівельного крана. Це почалося з автобусних зупинок. Потім були інші переносні укриття, які можна було швидко зробити та швидко встановити. Коли ми бачимо, звідки може прилетіти, а ми тут дуже добре знаємо, звідки може прилетіти, то можна використати таку зупинку, як якесь укриття, навіть тоді, коли людина перебуває ззовні. Якщо вона лежить на землі біля такої зупинки з протилежного боку від обстрілу, то матиме певний захист. Хай яка сильна система ППО Ізраїлю, але неможливо повністю застрахуватися від прямого влучання і обвалення будівлі. Хто вас затерпіє?
У нашій службі є чіткі протоколи на всі випадки надзвичайних ситуацій. Обстріли, руйнування, влучання ракет, землетруси, застосування зброї масового ураження, будь-що. І ці протоколи універсальні, їх можна застосовувати у будь-якій країні. Ось цей ми використовували у Майамі, коли там обвалився будинок. Назва протоколу – зупинити час, тобто врятувати людей з-під завалів до того, як вони загинуть. На це, як правило, є 48 годин. Ми починаємо з того, що з'ясовуємо, хто був в будівлі, скільки їх та де вони перебували. Для цього у нас є розвідка, інженерна служба та інші, аж до того, що ми створюємо тривимірну модель будівлі. Далі з'ясовуємо, хто там жив. Наприклад, за допомогою рахунків на воду, електрику та газ. Або використовуємо геолокацію телефонів з точністю до метрів. Далі інженери відтворюють модель будівлі та визначають, де була яка квартира. І все. Починаємо розбирати завали, зрозумівши, де є люди. Все це існує у вигляді програмного забезпечення. Нещодавно багато людей не вірили в те, що Україна може впоратися з повномасштабним вторгненням Росії. І де сьогодні ці скептики? Ми впоралися. Тож хіба нам не під силу після остаточної перемоги вибудувати і нову ультрасучасну систему захисту цивільного населення, не гіршу, ніж в Ізраїлі? За безпеку необхідно платити, за її відсутність – розплачуватися.